Наприклад, хмельничанин Сергій Косар, заступник начальника групи спіротехнічних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, закінчив Кам'янець-Подільський військово-інженерний інститут. На запитання, чому обрав професію сапера, відповідає так. Перш за все, подобається професія. У цьому навчальному класі представлені макети вибухонебезпечних предметів. Дана колекція зразків вибухонебезпечних предметів збиралася не один рік, а саме з заснування групи піротехнічних робіт з 2004 року. Дані зразки являються часів Першої світової війни, Другої світової війни, а також сучасних боєприпасів при виконанні робіт в зоні проведення антитерористичної операції. Даний макет міни, хотівши вам дуже показати, був знайдений в Дрожнянському районі. Мінометна міна калібру 37 мм, німецька, на ній ще залишилася, в якому році вона виготовлена, і німецька свастика. Що вона, це оригінальна краска і оригінальне маркування. Сергій Косар 2013 року працює в групі піротехнічних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій. За цей час, каже, знешкодив не один десяток снарядів. Найбільшу кількість боєприпасів за останні роки було знайдено в Шепетівському районі село Судилків. Це мінометних мін калібру 51 мм було знайдено на одному місці 1717 одиниць. Були транспортовані вони в місце підриву, шляхом контрольованого підриву були знищені. З початком збройного конфлікту на сході України Сергій Косар разом з колегами знешкоджував там снаряди. Також виконував завдання на складах з боєприпасами. Залучалися до виконання робіт на арсеналах Міністерства оборони, наприклад, таких як Лозова, Калинівка, Балаклія, виконували роботи по розмінуванню місцевості. Влітку, каже Сергій Косар, чи не щодня його підрозділ отримує заявки на знешкодження артснарядів. Знаю керівні документи, знаю тактико-технічні характеристики вибухонебезпечних предметів, виконуємо заходи безпеки, тому робота, вона є небезпечна, але ми себе обезпечуємо в будь-якому випадку, виконуючи всі заходи безпеки. Дарина Денисенко, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.